Ця дата була заснована на Міжнародному конгресі жінок 1949 року в Парижі. Це сталося на четвертий рік після найстрашнішої в історії людства війни – Другої світової війни. За моїми даними, за час військової агресії в Донецькій і Луганській областях загинуло 68 дітей, поранено 186 дітей. По нашій інформації, особливо в останній період, через російські безпілотники скидаються вибухові пристрої на українську територію, від яких гинуть цивільні люди і гинуть діти.